Ніч відбула своє, втікає, чарівний ранок йде до нас. Вже помалесенько світає, бо ж сонечку вставати час. Край неба радісно світліє, і голубіють небеса. Легенька хмарка рожевіє, у світ вертається краса. Де небо сходиться з землею, рожеве сонечко зійшло. Швиденько виросло над нею і підстрибнуло, попливло. Скрізь стало радісно і світло, забрала барвами земля. А від тепла усе розквітло, ліс, гори, луки і поля. Земля нам усміхається квітками, дарує всім любов, тепло, красу. А квіточки своїми пелюстками дзвінку збирають в ранішню росу. Прозору, чисту, ніжну і тремтливу, що всесвіт відбивається у ній. І стільки в цьому мудрості і дива, лиш подивись, прислухайся, постій. І ти почуєш, що земля співає, і музика ця трепетна й жива. Мелодія у серце проникає, чарівні звуки, зайві тут слова. І ти побачиш незбагненну казку у квітах, травах, в небі, у струмку. Поглянь навколо, придивись, будь ласка, на цю чарівну, на цю красу чарівну і дзвінку. Постій тихенько, прикипи душею до ніжних звуків, світлої краси. Ти нерозривний з рідною землею, і диво це у серденько неси. Усе життя, бо це твоя країна, вітчизна мила, це твоя земля, найкраща в світі, рідна Україна, до твого серця щиро промовляй.